Четверо бійців із пораненнями різної тяжкості з двох прифронтових шпиталів. Хтось сідає у швидку сам, іншим допомагають медики. Військових доставлять в лікарню Дніпра. Цього разу рейс нелегкий, говорить парамедик Дмитро. Поранений із травматичною ампутацією, троє із травмами очей. В екіпажі до трьох людей – водій та медичний супровід. Всі взаємозаміняємі. Важкість встигнути довести, якщо важкий критичний стан, тобто постійний контроль, монітор пацієнта, тобто як він себе відчуває, зміни показників, тобто максимальний контроль, увага до пацієнта, щоб встигнути довести, передати лікарям. До вторгнення Росії в Україну Дмитро був брокером. Під час антитерористичної операції став інструктором з тактичної медицини. Нині – парамедик. Зараз більш там авіаційні засоби ураження, але ж інтенсивність боїв була як в 14-му, так і зараз. Шість місяців на різних етапах евакуації поранених працює миколаївська волонтерка Євгенія. Розповідає, цьому передувала низка навчань та тренінгів. Цю діяльність суміщає з організацією роботи евакуаційних машин та логістики шведської благодійної організації Operation Aid. Це досвід. І от він формувався, і в якийсь момент я відчула, що все, я можу, я себе відчуваю нормально, в мене вже немає ніяких істерик, тому що в мене були виходи з машини пішки, знімання броніка в істериці, воплі, от все це було. Я до цього йшла, я навчалася, я практикувалася, я дізнавалася, я штормила всіх, їздила усюди, і я до цього йшла. Тому я там, де мені подобається, тут. Тут я почуваю себе гарно, і тут я почуваю себе дійсно потрібною. Евакуаційна бригада на рейси Донеччиною виїжджає через день. Забирають до 5 поранених із прифронтових шпиталів та перевозять у лікарні тилових міст – Дніпро, Харків, Київ. Валентина Гурова, Суспільне новини, Донеччина.